Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву» і ваша покірна ведуча Настасія. Сьогодні ви дізнаєтесь дещо цікаве про Максима Рильського, а саме його скандальне особисте життя, чому поет писав лише з цензурою і чи справді він був близьким другом Павла Тичини. Цікаво? Тоді давайте перенесемось 19 століття в час, коли жив Максим Рильський. Чому особисте життя Максима було скандальне? Поет був одружений із жінкою, старшою за нього на 9 років, яку відбив у свого друга. Всиновив її 6-річного сина і один раз порушив подружню вірність. Але дружина його пробачила, аргументував це тим, що на той час вони жили на відстані. Чому поет писав лише з цензурою? Рильський безпосередньо своєю творчістю не реагував на політичні події протягом 20-х років. Цілковито ізолювався від радянської дійсності, лише подеколи у відвертій формі виявляв обурення проти ідейно-політичної та літературної атмосфери, що панувала тоді. Така поведінка поета викликала гострі напади офіційної критики, що врешті 19 березня 31-го року, прямо в його день народження, закінчилося арештом органами НКВС. Після чого він 5 місяців просидів у Лук'янівській тюрмі, де його вимагали зізнатись у контрреволюційній діяльності. З тих пір поет мав право писати, лише уникаючи подібних висказувань. Чи була дружба між Тичиною і Рильським? Максим Рильський і Павло Тичина були знайомі і підтримували товариські стосунки. Хоча їхнє спілкування не завжди було близьким, вони обидва були видатними українськими поетами і діячами культури, що робило їх колегами по літературному цеху. Проте варто зазначити, що їхні погляди на літературу і мистецтво могли різнитися, що також відбивалося на їхніх стосунках. Загалом можна сказати, що вони були друзями і колегами, хоча їхні стосунки не завжди були дуже близькими або безхмарними. До речі, під час знайомства з Павлом Тичиною Максим Рильський написав вірш «Дружнє послання Павлові Тичині». Цей вірш став важливим моментом у їхньому знайомстві та відображає повагу та симпатію, яку Рильський відчував до Тичини. А ось рядки цього вірша. «Де ніби лунги, авсони і діди». І думи їх, і їхні ямби звуки, тікає же ти від згубної руки, що простяглася за солодкої їди. Від друзів бідних, що твої сліди лежуть язиком гострим, мов гадюки. Тікай від них, візьми бистрі луки і розіткни край хмари, молодий, бо буде так. Коли в кривавій мряці блискучі спист візгорне крицють дзвін, ті скажуть, він пішов у римські рації, занедбав ясниць крилатий мрій. На славу гет, святий посуд, п'єдим. І підходячи до кінця нашої програми, хочу зачитати вам одну відому цитату Максима Рильського, яка відображає його погляди на мову і культуру. «Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде». Ну що ж, дякую за увагу вам, шановне панство. З вами була ваша покірна Настасія в програмі «Таємниці архіву». До нових зустрічей!